Ви дивитесь «Ранок вдома». Цього року відзначається 150-річчя з дня народження художника і архітектора Василя Кричевського. Попри колосальний внесок в розвиток української культури, його ім'я майже невідоме пересічному українцю. Причина у тому, що радянська влада намагалася викреслити ім'я геніального харківського митця з історії. Завдяки документальному фільму студії «Телекон» ім'я Василя Кричевського повертається на гідне місце у вітчизняній історії. Про фільм ми сьогодні говоритимемо з гостями. До нас завітають режисер Сергій Заболотний та продюсерка Валентина Подгорна. Я зустріну гостю. А можна я? Можна. Дякую. Доброго ранку! Доброго ранку! Привіт! Привіт, сідайте, будь ласка. Доброго ранку, сідайте. Вітаємо, будь ласка, сідайте. Добрий ранок. Вітаємо, добрий ранок. Добрий ранок. Насамперед, дякую. Давайте нагадаємо нашим глядачам про роль Василя Кричевського в історії українського мистецтва. Ми коли починали роботу, знайомство з Василем Григорьовичем Кричевським, роботу над фільмом, мабуть, одне з перших питань, яке ми собі поставили, хто він? Тому що особистих спогадів його дуже мало. Але те, що нам до нас дійшло, це таке багатство. Чи він художник-постановник, чи він графік, чи він архітектор. Архітектор, чи він живописець. Чи скульптор взагалі. Да. І настільки всього багато, що ми крок за кроком починали зануриватись і шукати відповідь на це ваше запитання. Вона є, вона в фільмі. Добре, як з'явилася ідея створити цей фільм? Ви знаєте, передісторія створення фільму дуже багата. Майже 20 років минуло з тих пір, як я вперше познайомилася з постаттю Василя Григорьовича Кричевського. До цього я нічого взагалі про нього не чула і не знала. У 2003 році мої друзі і боси Майкл і Наташа Блейзер познайомилися з нащадками Василя Григорьовича Кричевського, які тоді проживали в Венесуелі або в Америці. Це брат і сестра Оксана і Василь. І в них мета була передати роботи Василя Григорьовича Кричевського Україні. А що це було за роботи? І мої друзі Майкл і Наташа і наша компанія Sigma Blazer допомогли їм це зробити. Це картини. Це було близько 300 робіт. Це були картини, це були ескізи, це були оформлення книжок, це були фотографії. І музеї України, Національний художній музей, Канівський музей-заповідник Тараса Шевченка, Харківський художній музей, Лебединський художній музей, Київський музей театру і кіно. Музеї друкарства і книги. В общем, багато музеїв отримали роботи Кричевського. І саме родина вирішила саме так розподілити ці роботи. Ми коли починали роботу над фільмом, попередньо ще не зйомки, а тільки знайомство і пошук, нас всі музейники зустрічались просто... Серйозно? Да, ви до нас приїхали, так. Що вам треба? Кіно про Василя Григорьовича, тому що вже попередньо вони знали, ну, вже були знайомі і ви знаєте, з Валією, музейники... і дуже багато було допомоги від всіх музеїв, тому що ми їх об'їхали не менше там, 15-20 музеїв по всій Україні, від Львова до Харкова. Угу. Ви сказали, що почалася робота давно. Коли саме прийшла ідея створення цього фільму? Кому саме? І... коли почалася робота? Тому що я знаю, що
тривалі були? Знімальний процес, підготовка. Скільки витратили на це часу? 7 років. Я тут як режисер, можна я ставку зроблю? Тому що, коли кажуть, кіно знімалось 10 років, ну це насправді час, це така філософська категорія, тому що ми ж не щодня, не протягом 7 років знімали фільм. Да? У нас була дивна історія, не дивна, а така історія, яку ми не могли зрушити з часу, тому що наш персонаж, через якого ми розповідали історію Василя Григорійовича Кричевського, теж Василь Кричевський, це його прямий нащадок, онука. І він, у нього не завжди була можливість прилітати по нашому запиту зі Сполучених Штатів Америки. Він там мешкав і зараз мешкає. Да? От он, у нього була можливість прилітати, ми його зустрічали. Там. Їдемо в Харків. І працювали Харків. Потім наступний рік ми працювали Полтаву, там. Наступний рік Канів. Київ, так у нас відбувалися зйомки. І так, тому, крок за кроком. Тому так довго. Але дуже цікаво вийшло. Ми самі так не очікували, тому що коли ти дивишся на людину, яка перший кадр знялась на Сорочинському ярмарку в 2013-му, і останні кадри знімали в Опішному, прекрасне наше містечко Опішне, столиця Гончарівки, керамістів, ми там знімали вже останні наші кадри, і вже сама людина за 7 років, цей онук, дуже змінився. Звичайно. У нас осінь, там зима, весна, да, в залежності від біографії самого Василя Кричевського ми вели, так і по як цей фільм, да, там весна, літо, осінь, зима. Ми його вели теж по цій біографії, через образи, через зміну не тільки міст, а і зміну настрої по погоді. Там у нас і дощ є, і блискав. Ну це, як то кажуть, відповіді у кіно. А ось цей Василь Кричевський, кого ви чекали? Василь Лінди Кричевський, він онука. Він Василя Григорійовича Кричевського. Грав кого там? Він грав самого. Він як оповідач, він як головний герой, він розповідає. Він як головний герой, але ми все ж таки взяли принцип більше такого класичного українського документального кіно. У нас немає інтерв'єрів, знаєте, цей формат класичний документалок сучасних. Інтерв'ю, кадри, динаміка велика. Ні, ми взяли все ж таки стиль українського документального кіно. І головний герой – це його роздуми про свого діда. Тобто він починає писати свій щоденник, занурюючись в його біографію, в біографію свого діда. І крок за кроком іде, починаючи з Харкова, там Полтава, Київ, Львів і Канівом ми завершуємо. Це музей, який він побудував як архітектор, музей Тараса Шевченка. На горі він теж архітектор цього музею. Він не знав. І разом з учнем, да, був, але не знав. І ми разом йдемо, разом з нашим персонажем, разом всією знімальною групою торуємо цю біографію. У мене таке запитання: чому його радянська влада так намагалася заховати? Та там же ж всі знали. Тому що він був дуже український. Може, Іра знає. Та ті, хто про українських, Костя, їх всіх гнітили. Я це розумію. Чому саме ось так його... Мало згадок про нього, мало що відомо про нього. Тому що в 43-му році він поїхав з України. Спочатку він опинився у Львові, потім у Франції. І з тих пір влада просто викреслила його ім'я з підручників історії і мистецтва. Інагент. Ти що, не знаєш, як це робилося? Наша мета була розповісти українцям насамперед, які нічого не знають про Кричевського. Так. Про Василя Григорійовича Кричевського. Кожен з нас, кожен українець носить в портфелі, в кишені паспорт України, де намальован тризуб. Да. Хто автор? Василь або Кричевський. Монетку. Автор Василь Григорійович Кричевський. Тобто, на замовлення Грушевського у 18-му році він його намалював. Так, розкажи ще якісь такі факти, що він зробив такого видатного, що ми все знаємо, бачимо. Це нам треба інший хронометраж. Так. А у фільмі все це буде? Так, це все буде. Це все буде у фільмі. Це дуже цікаво. Так, ну я знаю, що вже відбулася прем'єра. Але ви вибрали місто Харків для прем'єри. Це не ми вибрали. Василь Кричевський, він же ж не був харків'янином. Ні? Ні, не був. Але народився поруч. Поруч, з Харкова. Так. І саме Лебединський район, село Ворожба. І саме тому ви вирішили зробити прем'єр? А чому? Не тому. Тому що саме в Харкові почався творчий шлях Василя Григорійовича Кричевського.
Коли я кажу, не ми обирали, тому що ми, коли подивились біографію Василя Григорійовича, ми довго не думали і вирішили по його біографічним основним творчим здобуткам пройтись так само прем'єрний тур, там Харків, Полтава, там і далі. Як зараз триває прем'єрний показ? Де можна побачити цей фільм? От Костя 100% мені піде. Мені цікаво. І я піду. У Києві буде в грудні. У грудні ми обов'язково вас запросимо. А в інших містах? Ви будете оголошувати? Одеса листопад і Полтава 31 жовтня. Полтава 31 жовтня. Полтава, потім окремо ми поїдемо в Опішню, тому що саме там відбувалися головні зйомки фільму. Да. Ну, я так розумію, що цей фільм обов'язково об'їздить всю Україну. Ми взяли на себе відповідальність там в 6 міст, але написали у всіх наших рекламних постерах, що знімальна група відкрита для... Запрошуйте, ми готові як до вас, да? Приходити, розповідати. Для нас дуже важлива ця постать Василя Григорійовича. 7 років життя – це вже фрагмент особисто мого життя, з яким я зв'язався з його біографією. Це вражаюча історія, вражаюча. І мені здається, що кожен українець має знати. Я зацікавлений. О, бачиш, ми обов'язково прийдемо. Дякуємо вам за 7 років вашого життя і за те, що ви продовжуєте висвітлювати такі важливі Дякую. Події і постатей, наш історичних постатей, які були, скажімо, основоположниками нашої незалежної України. Дякуємо вам. Дякуємо. У студії «Ранку вдома» режисер Сергій Заболотний та продюсерка Валентина Подгорна. Да, з прекрасними троянами. Дякую за квіти.